21 січня виповнилося 165 років з дня народження відомого художника-реаліста Імре Ревеса, який народився на Закарпатті у 1859 році. Він навчався у Віденській академії мистецтв. Удосконалював майстерність в Парижі у художній майстерні метра угорського живопису Мігая Мункачі. Його полотна завойовують бронзові та золоті медалі на престижних конкурсах та виставках. Прикрашають найвідоміші музеї Лондона, Парижа, Мюнхена, Відня та Будапешта. Кар'єра Імре Ревеса розпочалася у Виноградові, тодішня назва Севлюш. І символічно 3 лютого 1945 року на своїй малій батьківщині він завершив земний шлях. Щоб вшанувати пам'ять відомого земляка, працівники Закарпатського краєзнавчого музею підготували камерну виставку Імре Ревеса, яка включає 4 оригінальні полотна митця, особисті речі, архівні матеріали. 4 роботи на всього ми маємо у музеї, це є оригінали. Вони були придбані наприкінці 1950-х років завдяки його сестрі Клари Ревес. Є дуже цікаві експонати, старі журнали, видані при його житті, де публікуються його роботи, адже він був дуже активний, дуже талановитий і дуже обдарований, але в той же час він весь час отримував нагороди. Його всі великі полотна відомі майже у всьому світі. Дуже багато його робіт знаходимо у львівських музеях. І я вважаю, що все прекрасно, все добре. Це ще раз говорить про те, що культура, зокрема художнє мистецтво, воно має таким чином розвиватися. Одна із робіт Імре Ревеса під назвою «Стара криниця» була дуже у поганому стані. Довершений вигляд полотно отримало завдяки роботі реставраторки Христини Кліси. Вона такого етюдного характеру більше. Ми не знаємо точно оригінальні розміри цієї картини, тому що вона була обрізана, вона вже так поступила до нас. Було відібрано для реставрації, закуплений новий підрамник для картини, нова рама оформлена. Ну і були проведені такі реставраційні заходи, як укріплення самого живопису, щоб зберегти максимально автентичного. В цій картині були так само підведений реставраційний ґрунт у місцях осипів, підведені крайки нові здубльовані. Імре Ревес заклав першу цеглину міцного фундаменту Закарпатської школи живопису, каже народний художник Борис Кузьма. Це був фундамент, на якому після сформувалася так звана Закарпатська школа, де пішли наші корифеї Йосиф Бокшай і Адальберт Ерделі та інші. Дуже серйозний вплив був іменно цього художника на формування так званої творчої думки, естетичної сторони і підходу до сприймання тої дійсності. Тому що це ясно, що це була класична реалістична школа. Шануємо пам'ять цього художника і вважаємо, що не можемося обійти без цієї цеглини, яка складає великий мур, велику стіну закарпатського мистецтва. Творчість Імре Ревеса має послідовників і нині. У 90-х роках у краї створено Товариство угорських митців Закарпаття образотворчого та прикладного мистецтва імені Імре Ревеса. До товариства входять провідні художники краю. Одним із них є відомий живописець та музейник Франциск Ерфан. Це перша площадка для показу творчості, зато і була назва така, що вони не тільки образотворчі, а й прикладного мистецтва. Були не тільки художники, але були прикладники, різні художники були. І люба інституція, люба така благодійна організація або така спілка, вона надає можливість для того, щоб і себе показати, і надати можливості кудись поїхати, де щось профінансувати, де щось допомогти. Упродовж усього життя Імре Ревес залишався вірним традиціям реалістичного мистецтва. Кажуть науковці і додають, що саме завдяки прагненню правдиво відображати дійсність, митець став великим майстром художнього реалізму. Кінець 19 століття, початок 20 століття, коли мистецтво відходило чи переходило до формалізму у деяких, а він залишався вірним тим реалістичним традиціям, яким
були йому притаманні, чи його мистецтво, яким він був навчений у Віденській академії мистецтв, пізніше в Парижі. Він вже 3 роки пробув поряд з Мігаєм Мукачем, це ж корифей угорської реалістичної школи живопису. І навіть у той період він вже малював такі роботи, котрі отримували на різних вернісажах в салонах у Парижі, чи там пізніше у Мюнхені, цінні призи і славу йому приносили. Триватиме камерна виставка Імре Ревеса упродовж місяця у Закарпатському краєзнавчому музеї.